музыка нашого краю. Програми «Гавки». Мої вітання. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» музиканти групи «Тік-Ту» Лесик Драчук, Наталя Багрій та Роман Бошко. Ми розпочинаємо вже за кілька секунд. Вітаємо усіх телеглядачів каналу ТВ4. Ми гурт Тік-Ту. Раді зустрічі з вами і надіюся, цих кілька хвилин ви проведете разом з нами в радості. Працювали дуже давно у різних складах, у різних колективах. Позаду, за спинами у всіх гурт Nameless, ті, що падають вгору. Надзвичайно мега круті гурти в нас в Тернополі, я рахую, достойні уваги і тут, і за кордоном, можливо. Дуже цікава, хороша музика, набували там досвіду. Звичайно, що все відкладається, все акумулюється, всередині збирається і народжується щось інше. А тепер ми працюємо разом у Тік-Ту. Перед цим ще працювали в Echo Gardens. У нас була ще дуже хороша дівчина, вокалістка Наталія Рудяк з прекрасним голосом. Но, на жаль, вона зараз поїхала за кордон і прийшов якийсь час, і ми знову об'єдналися разом.
мене все почалося з років 6, коли я попав в школу мистецтв до барабанщика гурту «Світозари» Богдана Степановича. І це був такий якийсь момент істини, коли я побачив, як мужик сідає двома паличками, двома ногами за барабанами і починає просто місити, як не в себе, по всій цій установці. І, думаю, в той момент щось там переключився якийсь тумблер, і було ясно, що все життя, чим я буду займатися в основному. Ось. А вже в віці шкільному то я почав грати в шкільній групі, потім була група «Флюгер», потім «Папараці», потім ще була група «Ехо Гарденс», власне, які ми вже познайомились. Ми познайомилися ще до «Ехо Гарденс». Ми ще раз грали в «Колорадосах». Це був якийсь спеціальний концерт, коли Влас Колорадос був на барабанах. Ми робили 3 роки святкування і зробили проєкт «Влас Колорадос Оркестра», до якої долучилися музиканти різні тернопільські, от, включно з Наталією і Романом. І з того часу ми якось розбалакались, розтусувались. Паралельно вже ми зробили групу «Ехо Гарденс». От той самий склад, тільки трохи ми ще на інших інструментах грали. От, поїздили трохи по Україні, щось там і за кордоном трішки. 2 роки ми працювали, 2 альбоми випустили. Але був якийсь такий момент, що нас не повністю задовільняло наш формат живого виступу. От я в той час грав на гітарі. Рома теж на гітарі, на басу, Наталка на флеті, на альтах. От, а зараз я просто сів за барабани, Рома взяв бас, клавіші і ще 100-500 інструментів. Наталка співає, і вона в такому форматі нас... Тепер сидимо, розбираємося. Нам самим подобається виступати так. Ти вже нас менше цікавить, як там люди сприймають. Ми самі отримуємо задоволення від повноцінного якогось концерту. Ти відчуваєш, що ти прокачав себе, прокачав людей, і щось з того вийшло. Рома понакупляв собі всяких пристроїв з кнопочками, і вони там блистять, горять, і на це дуже приємно дивитися під час живих виступів. Ви дуже гарно, феєрично виглядає. На рахунок проєкту «Омодада», то це «Омодада» – це мій просто нікнейм студійний, під яким я почав працювати на студії в себе. І то спочатку якісь ремікси робив, то ще щось. А після того, як вже назбирався там за рік-два якийсь матеріал, то під цим псевдонімом видав свій міні-альбом, де ми теж там спільну пісню маємо, яка там зараз мегапопулярна, за межами класна. За межами Тернополя. Ми потрапили в якийсь там певний чарт якоїсь країни, там, будь-то це було і в Америці, і в Британії. Ну, для мене, наприклад, це не є великою якоюсь новиною, тому що багато музикантів там, так чи інакше, там чи там, десь їх хтось слухає, десь їх публікує. Ну, просто було так дивно, може, ну і приємно з іншої сторони, що так гарно цю новину підняли наші медіа. Мабуть, якось так воно співпало якесь одне з другим, з третім. Ось, а річ в тому, що ми зараз працюємо з американським лейблом, де там і випустилася ця пісня, і ремікс на неї. Ось, і думаю, що частково теж вони займаються цим промо, і якось це все відбувається взаємопов'язано. Не знаю. Ну, я думаю, хіба, що дає натхнення. Ну, хіба, якщо ти бачиш, що є якийсь результат твоєї роботи, то... Ловиш фідбек. Тоді все тільки на краще, мабуть. Ну, в мене трошечки змінює. До моєї бабці дуже багато зараз гостей приходить. І, користуючись моментом, хочу передати вітання Ірині Алептинівні і Ганні Олександрівні. І сказати, що я не їду в Америку. Я дуже люблю свою Україну, дуже люблю Тернопіль і особливо Кутківці. Я не їду. Yeah.
Музикою я почав займатися ще в школі. Це був клас, напевно, восьмий. Восьмий чи сьомий, я вже не пам'ятаю. Друг грав на гітарі і співав одночасно. І я подивився, воно мене так забрало. Я думаю, ого, я теж так хочу. І не віддали. І не віддали. Як забрало, так і не попустило. І з того часу ми зразу зробили колектив. Ініціатором був я, і я дуже наполягав на тому, щоб грали тільки друзі. Ну, бо тільки тоді виходить музика, це ж розмова завжди. І від того і понеслося. Потім пішов в інститут, теж були люди однодумці, музиканти. Потім інститут став просто неважливим. Я поступив в музичилище на тромбон. Мене завжди тягнуло на всякі різні інструменти. Мене тягнуло завжди до барабанів, до басів, до гітар, до духових, до клавішних потім. І з кожним роком я забирав все більше і більше інструментів, все більше розпорошувався. Були моменти, коли я не знав, що робити, бо всі казали, що треба вибрати один, а я не можу вибрати один. Ну і так далі. The Hog Gardens ми записали два. З Nameless ми записали, разом з ним записали, напевно, також два. Два альбоми. З Цікту ще немає альбому. З Цікту ще немає альбому. Ми якраз його готуємо. На весну він має бути свіжий, гарний, готовий альбом від Цікту. Чекайте. А так виступали в Україні. Два рази в Молдавію поїхали. Їду в Польщу. Великі грандіозні плани для самозадоволення. Тому що коли ми це робимо, нам дуже це подобається. І в принципі ми по-інакшому, напевно не можемо жити. Саме кращий твір – це він з імпровізації виникає. Завжди джем – це саме кращий твір. Це завжди золота середина, це завжди… Він буде гратись в будь-якому складі, на будь-яких інструментах. Це можна навіть проспівувати, і він буде звучати. На пляшечках, на стаканчиках. На
Вершники. Перший спільний наш концерт «Я і Роман» відбувся близько року тому, навіть ще немає року. Ми виступали в Козі разом із прекрасними дружищами нашими, гурт «Запаска». Разом вони грали з Омодадою, він в їхньому складі був як барабанщик. Взагалі, пишаюся тим, що ми з ними знайомі, пишаюся тим, що граємо іноді на одній сцені. Для мене вони тато і мама. Я обожнюю їх, обожнюю дуже лірику Павла Нечітайла. Він для мене є надзвичайно прекрасним поетом. А Яночка, його дружина, є його музою, яка й співає всі його тексти. Ось, цей концерт відбувся, я вже казала, трошечки менше року тому. А далі нас запросили в прекрасне місто Бучач. Сім'я Грибаньовських, вони всі музиканти, всі дуже творчі люди, вони влаштували там красивий арт-двір і періодично запрошують поетів, музикантів, цікавих людей. Проводять різні лекції, різного формату зустрічі. І це було наше перше бойове хрещення. Більше того, після концерту ми сказали, ну я обмовився, як завжди, що давайте зробимо джем. І старший, Грибаньовський, він каже, давайте, давайте. І мене дуже здивувало, що старша людина, в принципі, яка має лягати спати в 11-й, бо ранком її там на роботу, чи ще кудись по справам, він каже, давайте, давайте будемо грати. І вони нам відкрили будинок культури, а будинок культури в Бучачі – це американська апаратура такого топового класу. Сцена освітлюється, в них є ключ, вони можуть це робити коли завгодно. Ну і ми собі так там погоділи трошки, поспілкувалися на трошки інших рівнях.
Дякую, що дивились нас сьогодні. Бажаю вам, щоб у вас було багато хороших моментів, коли хотілося б слухати музику чим побільше, щоб ви хотіли приходити на концерти наші, не тільки. Бо як бачиш, що є люди на твоєму концерті, то є натхнення далі щось робити, щось вигадувати, щось писати і дарувати всім свою музу. Отак. Теж всім дякую, що витратили своїх пару хвилин для того, щоб подивитися, послухати нас. Бажаю всім, щоб завжди знаходили себе. Це завжди важливо в житті. Дивитись до себе всередину і знаходити себе, себе справжнього. І я також бажаю всім гармонії особистої. Це дуже-дуже важливо. Якщо ти перебуваєш в гармонії, ти даруєш світу радість. Бажаю вам дарувати частіше один одному радість, любити один одного. Приходьте, будь ласка, на наші концерти, даруйте і нам радість. Також відвідуйте наші сторінки в Фейсбуці і ВКонтакті, гурт TikTok. Ми раді зустрічі з вами у будь-якому форматі. Щасливо! Сьогодні в гостях у Галкліпу були музиканти групи TikTok Лесик Драчук, Наталя Багрій та Роман Бошко. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди, а головне – будьте здорові, любіть Україну!